У греко-католицькій церкві Царя Христа, що у мікрорайоні Майзлі, відбулася поминальна служба Божа за загиблими на Майдані та під час бойових дій у зоні АТО. Освячено меморіальний молитовний куток, який відтепер перебуватиме у каплиці святого Юди Тадея. Плекання молитовної пам'яті особливо важливе для суспільства. Але ця пам'ять не повинна бути гнітючою, а має бути світлою. Саме такою і є молитва за загиблими, бо вона очищає і надихає на боротьбу, говорить ігумен монастиря Царя Христа отець Йосафат Хаймик. Саме молитовна, літургійна пам'ять дає можливість далі дивитися з надією в майбутнє, борючись за ті цінності, яким присвятили своє життя, такі як загиблі герої Небесної Сотні чи загиблі герої АТО. Вони загинули за незалежність України, за нашу з вами свободу, за краще майбуття для наших дітей і внуків. Наш обов'язок, як священників, так мирян, віруючих і невіруючих людей, пам'ятати. Пам'ятати так, як вміємо, пам'ятати так, як можемо, пам'ятати так, як нас цього вчить, так, як нас цього вчили наші батьки. І нехай Господь буде милосердним до всіх нас. З ініціативи вірян Церкви Царя Христа та Державної служби у справах ветеранів війни та учасників АТО меморіальний куток буде встановлений у каплиці Юди Тадея. Кожна людина зможе вільно прийти, помолитися, віддати шану загиблим героям і також помолитися за них, помолитися за їхні душі, помолитися за їхні родини, або просто з ними ще раз зустрітися на фото, зустрітися в духовний спосіб. Глибоко переконані в тому, що такі зустрічі потрібні як для них і для нас. В першу чергу ми відкриваємо цей куток для того, щоб батьки, які не мають змоги кожен день бувати на цвинтарі, могли би мати місце в Івано-Франківську в цьому монастирі, прийти і помолитися до своїх загиблих синів. Друге, на жаль, серед цих хлопців, які є тут на цьому куточку, є і сироти, є і напівсироти, з яких і нема кому помолитися, тому ми щиро надіємося, кожна мама і кожна дружина, яка прийде сюди і помолиться також за їхні душі. Загиблі потребують лише молитви, переконують отці, молитви і світлої пам'яті.